Чудотворний образ святителя Миколая Чорнобильський у прилуках. Святиня перебуватиме у нашому місті 23-24 грудня. Святителя Миколая, Чудотворця Мерликійського, віряни називають правилом віри і образом лагідності. Його ікони споконвіку в кожному домі. Лик Миколи Чудотворця Чорнобильський православні шанують особливо. Перші згадки про чудеса зцілення святого образа Святителя Миколая у старовинному Чорнобилі губляться задовго до 18 століття. З покоління у покоління люди з особливою дбайливістю зберігали святиню. 1920 року над іконою Миколаю Чудотворця на ругу. Образ розрубали на три частини. Ризу хотіли здати на металобрухт. Християни врятували її. До 1942 року вона зберігалася в одній благочестивій родині. Під час німецької окупації, коли храми були відкриті, ікону відреставрували і з почистями повернули в Чорнобильську церкву. Поступово ікона оновлювалася. Потемнілі з роками фарби заграли новими, більш світлими тонами. Аби помолитися чудотворцю Миколаю, віруючи їхали з усіх куточків земної кулі. Нині відомо безліч і стілень, що відбулися після молитви до цього образа. На знак подяки за допомогу, ікона прикрашена приношеннями від духовенства і мирян. Чудотворну ікону святителя Миколая урочисто зустрічатимуть о 8 ранку, 23 грудня, біля Спасопреображенського Преображенського собору, де вона пробуде два дні.